Вже за 10 днів на збірну України чекає старт в фінальній частині Чемпіонату Європи. В суперниках по групі у підопічних Андрія Шевченка, збірні Нідерландів, Північної Македонії та Австрії. Поки ж ще середини травня головна футбольна команда країни готується у Харкові. При цьому спілкування з зовнішнім світом через пандемію вкрай обмежені. Відкриті тренування для ЗМІ, точніше перші 15 хвилин, лише перед контрольними матчами. Сьогодні українська збірна полетіла до Дніпра, де ввечері зіграє проти північноірландців. А перед цим відбулося тренування в Харкові. Взагалі, під час тренувального збору Андрій Шевченко дає своїм підопічним досить серйозні навантаження. Мы понимали, что команда находилась под определенным, значит, физическими нагрузками. Значит, и сейчас она находится, потому что мы не готовим команды к товарищеским играм, мы готовим через товарищеские игры, через определенную нагрузку. Під час відкритого тренування два футболісти збірної, Віктор Циганков та Олександр Тимчик, через мікропошкодження займалися окремо і сьогодні проти збірної Північної Ірландії не зіграють. Так само, як і Едуард Соболь, який відчуває нездужання. А от хто точно гратиме – багаторічний лідер національної збірної Андрій Ярмоленко. Цей сезон в нього через травми вийшов зі м'ятим, і Ярмоленко мав обмаль ігрового часу. Я хочу доказать в первую очередь себе, что я готов, что я могу быть полезен сборной, доказать Андрею Николаевичу, что то же самое, что я достоин быть здесь. Поэтому я мотивирован как никогда. Після матчу з Північною Ірландією Україна зіграє останній товариський поєдинок в Харкові проти Кіпра, а далі – Чемпіонат Європи. В ньому завдання мінімум – вийти з групи, в якій, як йшлося вище, гратимуть разом з українцями збірні Нідерландів, Північної Македонії та Австрії. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідення «Новості».